Меблювана баржа на фестивальному причалі Дніпра – це невизначений плавучий об'єкт чи все ж таки незаконний? Журналісти разом із поліцією з'ясували, таки незаконний. Споруду пришвартували 4 грудня і вже підключили до комунальних мереж. Всередині знаходяться дивани, столи, інші меблі. Якщо вірити чуткам, баржа припливла зі столиці, де її бачили у вогні. Сліди пожежі дійсно залишилися на корпусі. Власника об'єкта поки що не встановили. Проте КП «Благоустрій міста» зазначає, ще наприкінці літа вони уклали договір на причал для човнів. Це його і баржу з'єднує дерев'яна дошка. Слідчі водної поліції на місці склали протокол огляду. Весь матеріал передадуть у Державну службу із безпеки на транспорті. Під час їхньої роботи із будівлі вийшли двоє молодиків. Одного вдалося затримати. Ви вчепили сюди оцей? Ні, я взагалі нічого. Ну ви ж щось там робили на території цього корабля? Звичайно, знайшов. Поки ми вияснили, що це некая плавуча баржа з построєним на ній МАФом. Мій мер отримав возглавить процес, который приведет к тому, что это судно отшвартуется и все-таки уплывет от берегов нашего города туда, откуда он взялся.